Черговий раунд перемов у мінському форматі може відбутися вже наступного тижня, таке заявив другий президент України і учасник діалогу Леонід Кучма. Востаннє тристороння контактна група зустрічалася наприкінці вересня, тоді Україна, Росія та ОБСЄ підписали мінський меморандум. Леонід Кучма наполягає, текст угоди залишиться незмінним. Ні в якому разі ми не маємо права змінювати хоч один пункт цього тексту. Це основополагаючий, ще раз кажу, документ. Якщо б він виконувався, ми б жили в зовсім іншій країні. Другий президент переконаний, чи не єдиний шанс угамувати Росію і далі тиснути на неї усім світом, адже вона підписалася під мінськими домовленостями, тож має їх виконувати. Леонід Кучма чекає на нові санкції проти агресорки і сподівається, що вони стануть ще жорсткішими. Якщо світ не може дотиснути Росію, то нам треба сподіватися, що світ не зупиниться на тих кроках, які сьогодні є. Тільки таким чином можна щось отримати від Росії. Де і коли саме відбудеться зустріч у мінському форматі, поки що невідомо.